На першому діловому новини у студії Віталій Школьний. Доброго ранку. За підсумками цього року матимемо нульове зростання ВВП, заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. У бюджеті передбачили щонайменше 3% зростання економіки. За словами урядовця, в умовах нестабільної ситуації і такий результат тішить. Також прем'єр додав, вдалося уникнути великого зростання цін на товари зі споживчого кошика. Інфляція цього року 1%. Ніколи падіння валового внутрішнього продукту. І за підсумками року вийдемо приблизно в нуль у порівнянні з 2012 роком. Уряд не допустив розкручення інфляційних процесів. Зростання цін на основні товари споживчого кошика не перевищить за рік приблизно 1%. Російські гроші до ЄС доведуть, вважає віце-прем'єр-міністр Костянтин Грищенко. За його словами, зміна кон'юнктури та погіршення торговельних взаємин із Москвою завадили Києву підписати угоду про асоціацію з ЄС. Тепер же, отримавши від Росії першу 3-мільярдну позику з анонсованих 15 та інвестиції з Китаю, Україна євроінтегруватиметься далі. Після досягнення тих домовленостей, які були окреслені під час візиту президента України до Російської Федерації, у нас є достатньо отримання масштабного кредиту. Ми маємо можливість зміцнити засади нашої економіки з тим, щоб рухатись уже в напрямку євроінтеграції, з розумінням того, що ми можемо спиратись на власні сили. Українців не змушують до Митного Союзу, однак нам майже написали документи для вступу. Киргизстану, Трійка, Росія, Білорусь та Казахстан підготували угоду, Вірменії допрацьовують. Київ Володимир Путін активно запрошує, однак поки доводить до пуття угоди. Усе добровільно, нікого не силують, нагадали керівники Митного Союзу. Новий документ має також стати значимим шагом вперед в інтеграційному будівництві. При этом необходимо в полном объеме реализовать договоренности, которые уже были достигнуты при формировании единого экономического пространства, взять из таможенного союза и ЕЭП все лучшее, создать такую правовую систему и структуру будущего союза, которая обеспечит его высокую эффективность. Національний банк готовий приборкувати валютних спекулянтів. На свята можуть бути незначні коливання курсу гривні. Щонайбільше на 5-7 копійок. За долар даватимуть 8.30-8.40. Інструменти для відбивання спекулятивних атак НБУ має, запевняють у групі радників голови Нацбанку. Фундаментальних причин для суттєвих відхилень курсу гривня-долар зараз немає. НБУ навпаки очікує припливу валюти на ринок за рахунок активізації інвестиційної діяльності, притоку зовнішнього боргового фінансування. Исходя из того, что в Украину придут новые заемные средства от России, скорее всего, часть этих средств будет пущена на удержание курса на данном этапе. То в краткосрочной перспективе сможет удержать курс, а дальнейшей девальвации. Сьогодні явка українців на президентських виборах становила б 75%, упевнені соціологи. Центр «Соцес» дослідив електоральні вподобання наших людей. Ця цифра дещо зменшилася. Раніше кількість тих, хто збирався прийти на вибори, становила близько 80-82%. Досліджували населення України віком від 18 років і старше, опитали 3200 респондентів у всіх регіонах. Американці працюватимуть на івано-франківських заводах у Криму, популяризують лісовий туризм, а на Херсонщину з-за кордону почали завозити більше. Детальніше про це в огляді регіональних новин.